Третя доба на дереві для кошеня і для жителів прилеглих будинків почалась традиційно нервовому напруженні. Тварина майже безперервно кричала, люди спостерігали за нею знизу. Напередодні кошеня намагались зняти, але побачивши рятівника, воно видерлось по дереву ще вище. У нас дітьо вчора питалось туди долізти. Потому что уже не было никого, мы уже нашли лестницу, просто туда не доберешься, ветки тонкие. Лідія Яківна за висотним дозвіллям знайомого їй вже за 3 доби друга спостерігає за сльозами. Жінка б дзвонила всіх. Нам розповідає, немає в Покровську служби, яка б могла допомогти в цій ситуації. Я говорю, а куди мені дзвонити ще? Говорю, посоветуйте в исполкомі. Я говорю, в орбіту можуть позвонити, говорю, це саме все, а не як 03 служба. Дзвоніть в орбіту. Вже при нас жінка ще раз дзвонить рятувальникам та в контактний центр, але результату жодного. Я вчора дзвонила по цьому номеру, і мені відповіли були, що це машину треба визивати, і це дуже дорого стоїть, і все. Але ви знаєте, ми не спимо вже дві ночі, котенок орє. Скажіть, будь ласка, як можу к вам обращатися? Алло, відключилася. Ми вирішили попросити допомоги у начальника управління міського господарства. Во дворі дому 18 на дереві знаходиться котенок уже 3 сутки. Ви можете допомогти з вишкою, як-то зняти його? Він дуже високо, не добратися. Вже через 10 хвилин після спілкування з Миколою Миколаєвичем у дворі будинку з'являється вишка. Комунальники оглядають місце, вибирають, де зручніше припаркуватись. Через кілька хвилин платформа з працівником УМГ та нашим оператором піднімається вверх. Після декількох спроб наблизитись до кошеня тварина драпається ще вище і зрештою падає вниз. Кошеня, яке вдало приземлилось, підбирає жінка. Воно за шийником, значить, має господарів. Ми ж намагаємось поспілкуватися з чоловіком, який рятував тварину. Що приходиться робити? Скажіть, часто знімаєте животних з деревів? Ну, це не дуже рідко. Ну, рідко виходить, ми там і знімаємо. Якщо треба, знімаємо. Жалко, це за котові, за собаці, це дуже жалко. Виявляється, Олівер – уродженець Македонії, живе в Покровську 5-й рік. Зелених насаджень він обпиляв багато, а ось тварину з дерева зняв вперше. Ось так македонський рятувальник за допомогою телекомпанії «Орбіта» врятував покровське кошеня. Є ще на світі добрі люди.